Увагу Людмили Булатової сьогодні привернула картина «Тюльпани». Вразили її кольори. Жінка прийшла до галереї, щоб привітати викладачку Миколаївського муніципального академічного коледжу, заслужену художницю України Тетяну Купцову з відкриттям персональної виставки. Говорить, мисткиня встигає писати картини до власної колекції і вчити студентів живопису. Я здивована, що в неї там багато картин з квітами. Чому? Тому що я більше знаю її як портретиста. Експозиція виставки складається з 19 картин, написаних олією. Заслужена художниця України Тетяна Купцова говорить, цей захід планувався ще на травень. Через карантин довелося перенести. За цей час встигла написати ще дві роботи. На питання, скільки часу може зайняти створення однієї картини, відповідає завжди по-різному. Можна почати одну і відкласти на потім, а можна за один день написати декілька. Часть натури. От, наприклад, тут великий букет. Частина натури. Ось, наприклад, цей великий букет – це квіти дня народження. У мене він 4 жовтня, і мені завжди дарують дуже багато квітів. Тоді 5 жовтня у мене повноцінний насичений робочий день. Тому що шкода, що вони пропадуть. І я стою біля полотна та пишу. Такий захід – постійний спільний проєкт Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру та благодійного фонду «Індиго». Це вже друга виставка поспіль після завершення карантинних обмежень. І дуже приємно, що збирається коло друзів, можливість поєднати не лише перегляд театрального мистецтва, перегляд вистав, але й долучитися до перегляду яскравої живописі, яка представлена на нашій виставці. Ми плідно працюємо з спілкою миколаївських художників. І ця виставка планувалася до 8 березня, але, на жаль, через карантин ми принесли її на сьогодні. Люди скучили по таким заходам, тому, як ви бачите, багато глядачів, багато поціновувачів мистецтва. І це перша виставка в новому сезоні, і я вважаю, що вона успішно відкрилася. Вітали Тетяну Купцову з відкриттям персональної виставки «Колектив театру», запрошені гості та рідні. Організатори говорять, познайомитися з творчістю художниці можна буде ще й місяць. Далі на стінах театру розгорнеться експозиція до Дня міста. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.